Американський пікнік в молодіжному парку. 20 та 21 червня на містян чекатимуть смачні страви, запальні ігри та цілковите занурення в американську культуру розваг. Також для присутніх виступатимуть місцеві гурти та запрошені хедлайнери. На американському пікніку будуть виступати відомий гурт, який в минулому році вже був у місті Хмельницькому, який зібрав повний аншлаг. Це гурт Cisco & Record Cars, гурт, який грає блюз. Протягом двох днів організатори підготували ряд цікавих заходів. Обіцяють, буде чим зайнятися і дітям, і дорослим. На території парку діятимуть розмовні клуби, де можна вільно поспілкуватися іноземною мовою. Також два дні з 22-ї години транслюватимуть кіно «Просто неба». Це різні ігри, інші різні конкурси, розваги, саме ті, які дійшли до нас з Америки. Це і американський футбол, це і бейсбол, це і метання диску круглого, це і різні ігри джанга, які є такі великі, повністю в ріст людини. Це буде плювання насінням від кавуна, хто далі плюнеть. Тобто, ну, різні цікаві. І в цих конкурсах, в цих розвагах зможуть приймати участь як діти, так і дорослі. Розважальний захід організовують в рамках громадських ініціатив. Тобто, фінансування відбувається здебільшого з міського бюджету. Тож, безкоштовний для відвідувачів. Щоправда, організатори нагадують, що це активний відпочинок на природі і дещо таки треба принести. Ми можемо брати пледи, можемо брати з собою свій пікнік-інвентар. Якщо ви ізначально плануєте свій пікнік, що ви будете щось смажити, беріть з собою мангал, беріть з собою барбекю і обов'язково беріть з собою засоби від комах. Оксана Медведєва, Сергій Рибчинський. Головні новини Хмельниччини.